So which phrases we can use for the first date and which phrases we can use for the friends gathering. Із перших хвилин заняття лише англійською розмовляє з присутніми волонтерка Світлана Лисиця. Каже, долати мовний бар'єр краще, перебуваючи в англомовному оточенні. Спробувати зробити саме це прийшла на курси Яна Ткаченко. Зараз не вистачає саме розмовної практики англійської мови, і тому вирішила долучити сюди і попрактикуватися. А мотивацією вивчати англійську для 35-річної Оксани Шаліної стала її 8-річна донька. Її, говорить, нещодавно теж записала на курси іноземної. В такому віці дитині важко донести, що їй потрібно цю мову вивчати. І для неї це мотивація, що мама вчить, і значить і я буду вчити. Усього відбудеться 12 занять. Усі вони, розповідає Світлана Лисиця, будуть побудовані у вигляді спілкування, без вивчення правил чи довгих промов лектора. Усе, аби навчити охочих вільно говорити англійською. Мовний бар'єр – це, мабуть, більше психологічне явище, тому що в нас люди ось після університетів, вони знають правила, вони знають граматику, проте в повсякденному житті доволі важко. Тобто приїжджає іноземець, потрібно пояснити дорогу, чи навпаки, коли ти їдеш десь в Європу, потрібно комунікувати. Жінка розповідає, чому у неї виникла ідея проведення таких курсів. Хотілося, коли війна закінчиться, щоб Україна, власне, була інтернаціональною, і коли до нас будуть приїжджати люди, щоб побільше людей мали можливість спілкуватися англійською. Цього разу охочих поліпшити рівень володіння англійською виявилося понад 190 осіб, розповідає менеджерка заходів у молодіжному ресурсному центрі Діана Олійник. У нас було два показника – рівень англійської мови. Для того, щоб потрапити на цей курс, потрібно було пройти тест з рівня англійської мови, для того, щоб ми розуміли, хто може прийти. І також мотивація. За мотивацією було складнувато відбирати людей, але ми впорались. Навчання відбуваються у двох групах по 35 осіб та триватимуть до кінця весни. Якщо ж охочих буде більшати, говорить жінка, ініціативу повторять улітку. Наталія Старинець, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.